і вітання. Сьогодні четвер, 1 серпня. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску коротко про головні теми. Спіймали на вулиці і відправили до Нацгвардії. Брат оголосив голодування у зв'язку з тим, що його було незаконно затримано або викрадено. У військовій частині запевняють, чоловік виявив бажання служити добровільно. Поблизу метро Героїв праці взялися будувати нову тролейбусну лінію. Убирати от таких от дармоєдів, які працюють, один рейс в час роблять. Транспорт курсуватиме у бік північної Салтівки. Розпочинається найяскравіший зурепад року – персеїди. Максимум ежегодно приходиться десь на 11, 12, 13 августа. Астрологи радять дивитися на небо і загадувати бажання. На Ізюмщині легковик розірвало навпіл. ДТП сталося під ранок четверга у селі Оскіл. Як повідомили у поліції, 34-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався із керуванням і наїхав на дерево. Чоловік не постраждав, а от його пасажир від отриманих травм загинув. А близько 2-ї години дня на трасі у Нововодолазькому районі зіштовхнулися дві автівки. Водій Крайслер, мешканець Сумської області, помер на місці. Водія і 3 пасажирок Кія доправили до лікарні. Силою заштовхали до автівки та відправили до армії. У Харкові біля залізничного переїзду відловили призовника. Принаймні так стверджують його родичі. Натомість у військовій частині запевняють, чоловіка ні до чого не примушували. Мовляв, він сам схотів служити у Нацгвардії, але раптово відмовився. Наразі з чоловіком не можуть зустрітися ані близькі, ані юристи. Дмитро Тищенко – брат хлопця, якого забрали віддавати борг батьківщині. Чоловік розповідає, 12 червня біля залізничної колії до його брата підбігли 5 невідомих. Схопили та заштовхали до автівки. Каже, називали себе поліціянтами та працівниками військкомату, а свої дії обґрунтували необхідністю встановити особистість. Чоловік відзначає, їхній батько хворів на рак та згодом після інциденту помер. Мені представили відпуск, гарантований законом 7 суток. Його відпустили. Стіли на полдня, на похорони, і то є, я буду просити суд і стребувати телефонні розговори, які доказують о тому, як була нарушена дуже багато статей Конституції і закону України непосредственно вищевказаними посадовими особами. Дмитро розповідає, востаннє бачив брата 3 липня. Він каже, що систематично принижують його честь та гідність. Я відправив кілька заяв в ДБР о тому, що його доводять до самогубства таким чином. Називають його зрадником України. Адвокатеса Таміла Беспала каже, володіє інформацією лише зі слів брата її підзахисного. 29 липня брат оголосив голодування у зв'язку з тим, що його було незаконно затримано або викрадено. Вони пов'язують смерть батька з тим, що, скажімо так, що цей інцидент прискорив смерть батька і в нього, так би мовити, протест. Тому він відмовляється приймати присягу, яку мав прийняти 13 липня. Натомість у військовій частині запевняють, силу до чоловіка не застосовували. Даний громадянин був призваний на військову строкову службу Харківським військовим комісаріатом. Під час відбору нашими офіцерами на призовному збірному пункті він добровільно виявив бажання проходити військову службу в лавах Національної гвардії, а саме військовій частині 3017 місто Харків. Після цього він проходив навчальний збір на території військової частини, але на час складання військової присяги він відмовився від складання військової присяги. Також Ніколаєв пообіцяв, що адвокатеса сьогодні зможе поспілкуватися з підзахисним, але зустріч не відбулася. Може дежурний винісити заявлення, на якому була резолюція. Наразі немає можливості надати побачення з патаманом Єгором Сергійовичем у зв'язку з його убуттям до військової прокуратури для надання пояснень. Дата, підпись, звання. Адвокатеса написала заяву до поліції, в якому скаржиться на порушення з боку військової частини. Запевняє, продовжуватиме і надалі вимагати зустрічі з підзахисним. Анна Шевченко та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».
Відсьогодні нацгвардійці слідкуватимуть за порядком у складі самостійних піших патрулів, без поліцейських. Відповідне доручення раніше підписав міністр внутрішніх справ Арсен Авакул. Бійці матимуть при собі спецзасоби, штатну зброю та планшети, підключені до інформаційної системи Національної поліції. Патрулі залучатимуть до роботи у районах з найбільш напруженою обстановкою. Як пояснює командувач Нацгвардії Микола Балан, самостійне патрулювання військовими правоохоронцями є досить поширеним серед споріднених формувань країн Європи. Бізнесмен, якого застрелили у Харкові на вулиці Молочній, був громадянином Росії. Про це начальник поліції Харківщини Валерій Сокуренко повідомив в ефірі програми «Віддзеркалення». За його словами, чоловік був у міжнародному розшуку Інтерполу, як раніше повідомляли у соцмережах, за вбивство. Сокуренко впевнений, злочин замовний. Жертвою назвав, цитую, «далеко не простим бізнесменом, а справу складною». Нагадаю, подія сталася у ніч проти понеділка. Невідомий у чорному одязі розстріляв Дмитра Шкандибу біля гаража із автоматичної зброї. Апеляційний суд залишив під цілодобовим домашнім арештом одного із чотирьох підозрюваних у справі про побиття оператора новин «Вісті» Вадима Макарюка. Скаргу представників Михайла Базилева залишили без задоволення. Також у Київському райсудді сьогодні розглядають подовження запобіжних заходів Базилеву і ще одному підозрюваному – Сергію Козлюку. Нагадаю, 7 червня на ринку Барабашово працівника ЗМІ побила група молодиків. В результаті чоловік отримав інсульт і наразі проходить реабілітацію в санаторії. Новенькі тролейбуси із новим номером невдовзі курсуватимуть новим маршрутом. Про те, як триває будівництво лінії, що має поєднати Північну Салтівку та район метро Героїв праці, відзвітували у мерії. На місці, де тривають роботи, побувала Світлана Яченіна. Номеру нового тролейбусного маршруту у міськраді не називають, проте запевняють, він точно з'явиться до кінця поточного року. Курсуватиме рогатий від автостанції, розташовані на Героїв праці, а розвертатиметься тут, на вулиці Наталі Ужвій. Маршрут матиме протяжність 7 кілометрів 800 метрів. Наразі цією дорогою пасажирів перевозять лише автобуси, водії яких, кажуть, нововведеннями занепокоєні. Ні, 247-й через Героїв труда йде, він йде на Жуковське поселок. І 55-й ми йдемо через Героїв труда на Алексеївку. По Жилляді на Алексеївку йдемо. Яка стоимость? 10 гривень у нас стоимость. У них, по-моєму, в 247-му 9 гривень, у нас 10. Буде конкуренція велика. Ну, можна проїзд менше зробити, не знаю, або план збросять. Пасажири ж навпаки на новий тролейбусний маршрут чекають. Кажуть, це значно зекономить їхні гроші, час та нерви, на відміну від подорожей тими ж маршрутками. Убирати от таких от дармоєдів, які працюють, один рейс в час зроблять. Тролейбуси, мабуть, будуть більше ходити. Потому что это нахлебники на нашей шее. Он стоит, ждет людей, пока мест не набьется, как комца в бочке. Или когда не выстроится очередь до Широнинцев. Тогда только он подъезжает. Очень. А к троллейбусам я положительно отношусь. Ну, будет, если комфортно. Это будет лучше, чем вот это разваленные ездят, ржавые вон. Трещит из этой дырки в полу, то хорошо. Будем, конечно. На маршруті працюватимуть нові тролейбуси, які місто придбало за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Для того, щоб працював тролейбус, нам необхідно встановити 229 опор, натягнути 7,8 кілометра провода, треба побудувати тягову підстанцію для забезпечення питання цієї сети. Для того, чтобы подключить тяговую подстанцию, необходимо построить 14 километров кабельных сетей от тяговой подстанции «Обленерго». Наразі з боку розворотнього кола на Героїв праці встановили 12 опор контактної мережі, а у зустрічному напрямку – 6. Також, запевнив Дульфан, на маршруті буде замінено освітлення. Договір щодо будівництва тролейбусної лінії укладено між Департаментом інфраструктури та КП «Міськелектротранссервіс». Вартість робіт – понад 100 мільйонів гривень, кошти знайшли у міському бюджеті. Світлана Яченіна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».
Підвищення вартості проїзду у харківських тролейбусах і трамваях не буде, принаймні, до кінця поточного року. Про це повідомив начальник міського департаменту інфраструктури Сергій Дульфан. Посадовець спростував інформацію щодо чергового подорожчання квитків, яка напередодні почала ширитися у соціальних мережах. Там з'явилися фотографії із відповідними оголошеннями. Може бути, це зберігали старі ще до підняття тарифів. В настоящее время підняття тарифа не рассматривается, обращений в Харківський городской совет не було. Кіноконцертний зал «Україна» закрили на реставрацію. 55 мільйонів гривень на роботи виділяють із міського бюджету. У будівлі, яка є архітектурною пам'яткою, відновлять звукове обладнання, освітлення та відремонтують сцену. Наразі проводять фасадні роботи. Подробиці у Вікторії Бондаренко. Кіноконцертний зал «Україна» з 80-х років охороняється державою як архітектурна пам'ятка. За 50 років існування більше 10 мільйонів людей стали свідками фестивалів, кінопоказів та концертів зірок естради. Наразі будівлю закрили на реконструкцію. Учора в обладміністрації погодили реставрацію пам'ятки місцевого значення. У департаменті містобудування та архітектури пояснили, необхідно оновити фасад будівлі, сцену, звукове та світлове обладнання. Останній ремонт проводили у 2017 році. Тоді також проводили до ладу сцену та фасад. У Харківському антикорупційному центрі звертають увагу на велику кількість субпідрядників. Одна з фірм фігурує в кримінальному провадженні за фактом розтрати. Проводить реконструкцию будет коммунальное предприятие тоже, это ХРСП, Харьковское ремонтно-строительное предприятие. Само коммунальное предприятие ХРСП является регулярным, собственно, таким фигурантом уголовных дел по неэффективному использованию денег городского бюджета. На реставрацію ККЗ з міської казни виділяють 55 мільйонів гривень. Згідно з інформацією на сайті «Прозоро», майже 7 мільйонів підуть на ремонт сцени, 3 мільйони – на протипожежну безпеку, ще 3 – на вай-фай та відеоспостереження і 4 мільйони – на нові крісла. У комунальному закладі Харківський міський центр дозвілля молоді у 2006-му таку назву отримав ККЗ, говорити про реконструкцію відмовилися. Вікторія Бондаренко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». Майже чверть мешканців Харківщини досі не підписали декларації із сімейним лікарем. Ті, хто не встигне зареєструватися в електронній системі до 30 жовтня, не отримають за потреби безкоштовні медичні послуги. Які зміни чекають на пацієнтів і медиків наступного року, дізнавалася Ніколь Костенко. З наступного року медичні установи всіх рівнів фінансуватимуться через Національну службу здоров'я. Також почнуть діяти нові правила екстреної та планової допомоги. Для отримання останньої має бути підписана декларація сімейним лікарем чи терапевтом, а для дітей – з педіатром. Але, за даними Нацслужби здоров'я, 26% харків'ян цього ще не зробили. Лікарі пояснюють це нестачею фахівців. Молодь більше перспектива в місті, а райони, на жаль, не так розвинуті, як місто. Мало, в них дуже мало можливостей для молоді. Надання якихось соціальних і соціальної підтримки тієї ж. Там лікар залишається один. Віце-губернатор Михайло Черняк зазначає, є проблеми з інформаційним забезпеченням медичних закладів. Це розріз, хто працює на тих комп'ютерах, які сьогодні є. Подивіться. Із загальної кількості лікарі і медичні сестри мають менше, ніж половину. Адміністрація, бухгалтерія, не медичні працівники працюють на комп'ютерах. А там, де сьогодні все, сьогодні виходимо в електронний документообіг весь, у лікарів немає жодного комп'ютера. Водночас, за словами Черняка, лікарні активно перетворюються на комунальні некомерційні підприємства. Так вони можуть самостійно розпоряджатися своїми коштами, планувати ремонти та закупівлю обладнання, а також вільно формувати зарплати працівників. Сьогодні комунальні підприємства стають неприбутковими підприємствами, тому що вони вже будуть конкурувати на ринку щодо надання медичних послуг. Да? І це так само є певний позитив. І ми бачимо сьогодні по звіту, що вже 12 або підприємців лікарів, або приватних структур вже працюють на первинному рівні. Перетворення медзакладів на некомерційні підприємства триватиме до кінця поточного року. Підписати декларацію з лікаря можна до 30 жовтня. Ніколь Костенко та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».
Чорних лебедів переселять із каскадного озера у саду Шевченка. Детальніше у другій частині випуску. Я придаю слово Олені Нагорній. Вітаю, ви дивитеся новини економіки. З 1 серпня українців очікує низка змін, а в облстаті назвали середню зарплату мешканців Харківщини. І детальніше про це. Відсьогодні діють нові ціни на газ та електроенергію. Кінцева вартість блакитного палива для населення знизилася на 5,5% і становить понад 5,5 тисяч гривень за тисячу кубометрів з ПДВ. Так само відсьогодні дешевше газ для промисловості – до 7,5%. Падіння вартості палива протягом останніх місяців пов'язане зі зменшенням цін на газ на зовнішніх ринках. Розподіл та передача електроенергії відтепер коштують на 10% менше. Це означає і подешевшення для непобутових споживачів. Середня зарплата на Харківщині в червні склала 9 336 гривень. Як повідомляють в облуправлінні статистики, за місяць доходи виросли на 4%, а за рік – майже на 20. В Україні середня зарплата склала 10 783 гривні. Це новий гривневий максимум і максимум з 2013 року в доларовому еквіваленті. Більше всього заробляють у Києві – понад 15,5 тисяч, а менше всього – на Кіровоградщині, Чернігівщині і Тернопільщині – 8,5. В Україні подорожчав молочний кошик. Це кілограм кисломолочного сиру, сметани, літр молока і 200 грамів вершкового масла. За даними Держстату, ціна набору виросла на 2,5% – до 223 гривень. Водночас економічний експерт Олексій Дорошенко називає більше здорожчання – 4,5%. За його інформацією, на понад 6% виросла в ціні масло, сметана стала дорожче на 5%, молоко – на 4%, а сир – на 3,5%. Продовжуємо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни». В огляді вартість пряженого молока. Зробивши покупку, ви можете заощадити більше 5 гривень. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 25 гривень 2 копійки, євро – 27,90 та польський злотий – 6,50. На цьому я завершую. Випуск продовжить Катерина Єгоренкова. Бажаю вам успіхів. До зустрічі! В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. У Харкові приймають заявки від творців документального кіно. Третій фестиваль «Харків Міддокс» проходитиме наприкінці вересня. Цьогоріч головна тема – незалежна журналістика та громадський активізм. Уперше відбудеться конкурс дитячого та підліткового відео про екологію, благодійність, захист тварин і толерантність. Для авторів повнометражних проєктів, які висвітлюють культуру та проблеми східних областей України, відбудеться триденний воркшоп. Але центральна номінація – документалістика, яка викликала резонанс у суспільстві. Маленький харків'янин потребує допомоги. Шестирічний Славко Степаненко страждає на рідкісну форму урологічної патології. Хлопчик переніс уже 5 важких хірургічних втручань. Операція, яка може допомогти Славкові жити повноцінним життям, коштує 17 тисяч євро. Більше про маленького і сильного духом Аліка Піхтерева. Помогает маме готовить, любит. Что это такое? Печенье. Печенье, спасибо огромное. Шестирічний Славко Степаненко – непосидлива, артистична та дуже позитивна дитина з безліччю талантів та інтересів. Хлопчик за кілька секунд збирає та розбирає найрізноманітніших трансформерів. Ну, це легко збирається. Для мами це складно. Розбирається у багатьох видах настільних ігор та знає не один спосіб, як дійти до перемоги. Їдет каточка. Ну, проіграла. Полюбляє малювання, математику, танці, активний спосіб життя, але найбільше Славко цінує свого папугу Річі. Папа купив мені попугая, сам не ожидав. Ти хотів? Ну, да. А ще яких ти животних хочеш? Я тепер хочу собаку маленьку.
На перший погляд, Славко – звичайний щасливий хлопчик, у якого є люблячі батьки, безліч іграшок, купа інтересів та книжки про супергероїв. Але в цьому маленькому тілі криється неабияка суперсила та міцний дух. А ти свої сили покажеш? Вот. Слава народився зі складною і рідкісною патологією в урології. Сечовий міхур хлопця знаходиться ззовні, на животі. Лечення тільки оперативним путем. Помимо того, що проблеми з мочовим пузирем, ну, присутствуют сопутствующие, такие как паховые грыжи могут быть, там вот разведение лунных костей, потом опять-таки вот дисплазия тазобедренных суставов. За свій невеликий вік хлопець переніс 5 важких операцій. Перша з них була на 10-й день після народження. У родині довго сподівалися знайти спеціалістів в Україні, але, каже Альона, достатнього досвіду роботи з такою патологією у вітчизняних лікарів немає. Узнала, что можно сделать в Сербии, но тоже это на тот время сумма была вообще космическая, это лет 6 назад, сейчас вообще неподъемная, я просто даже представить не могу, как можно вообще такую сумму собрать. Через хворобу цей говіркий та харизматичний юнак не мав змоги відвідувати дитячий садочок, більшість часу він провів у лікарнях. Цьогоріч він йде до школи і дуже чекає моменту, коли можна буде багато спілкуватися з однолітками. Його головна мрія – зануритися в море або річку. Через те, що січовий міхур постійно тече, хлопець такої можливості не має. Вартість операції, яка подарує Славкові повноцінне життя без памперсів – 17 тисяч євро. Для родини, яка завжди жила скромно, це непідйомна сума. Він, от, якщо чого-то задався, завжди старається добиватися. Тобто, дуже смілий. От, як би, за 6 років. То есть прошел очень много как бы уже операций. Характер, как бы, может, как говорится, больница нам и сформировала. То есть такого стойкого, как говорится, стойкого лагерного солдатика. Батьки мріють віддати Славка до спортивної секції. Кажуть, жага бути спортсменом у нього непомірна, а хист очевидний. Головне для цієї люблячої сім'ї – зібрати необхідні кошти. Аліка Піхтерова, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Бразильська культура стане ближче до харків'ян. Цієї неділі тематичне свято відбудеться у парку Горького. На гостей очікує капоейра – національне бойове мистецтво, що поєднує елементи танцю, акробатики і гри. Також покажуть свою майстерність бійці джиу-джитсу. На святі виступлять виконавці національних танців і пісень, також презентують бразильську літературу. Крім того, на відвідувачів чекає безліч сюрпризів, локацій і конкурсів. Свято відвідає посол Бразилії в Україні Освальдо Біата. Захід почнеться о 15-й годині. Чорних лебедів переселять із Каскадного озера в саду Шевченка. Про це у своєму акаунті Фейсбук написав мер Геннадій Кернес. Він засудив людей, які купалися у водоймі, годували птахів та допомагали їм залізти до їхнього будиночка. Де мешкатимуть лебеді, наразі невідомо. Натомість, замість пташиного будинка, міський голова хоче зробити фонтан. Думки спеціалістів щодо перебування птахів у саду Шевченка раніше розділилися. Одні обурювалися, що пернатим ніде сховатися – інші стверджували, що загрози життю та комфорту птахів немає. Цими днями починається найяскравіший зорепад року – Персеїди. Свого піку метеорний потік досягне 12 серпня. Тоді за годину можна буде побачити до 100 зірок, що падають. Астрологи кажуть, початок і середина серпня стануть сприятливими для нових зачинань та здійснення мрій. Про особливості цьогорічного зорепаду – Олена Верекомська. Метеорний потік Персеїди спостерігається щорічно в другій половині літа. Він утворюється в результаті проходження Землі через слив пилових частинок, вибушених кометою Свіфта-Татла. Процес згоряння в атмосфері створює неповторне світлове шоу – зорепад. Розпочнеться він 2 серпня. Перша половина августа – це час, для найбільш благоприятне для наблюдення метеорних потоків. От те, що в простій народі називається падаючі зірки. Саме знамениті в даний якраз момент починають діяти – це персеїди. Максимум їх ежегодно приходиться десь на 11, 12, 13 августа. Щоб побачити зорепад у всій краси, астрономи радять виїхати за міста і знайти відкриту площадку для спостереження. Інтенсивність потоку становитиме близько 100 метеорів на годину. Минулоріч вона була вдвічі більша. Загалом на серпневому небі можна буде спостерігати 6 метеорних потоків.
Вместе с пироксидами действует еще один поток, это южная дельта аквариды. Он значительно менее интенсивен, где-то в 4 раза меньше часовое число метеоров, то есть в районе 20-25 штук за час. Вот. И созвездие Водолея — это уже южная часть неба, и это совсем под утро уже. То есть если Персей восходит сейчас вечером, он уже будет, может наблюдаться сразу после захода Солнца, когда звезды видны более-менее хорошо становятся, то Водолея нужно ждать восхода все-таки ближе к утру. Астрологи запевняют, период зорепадів сприятливый для усіляких починань. Конец июля и весь август – это такой очень знаменательный период для всех знаков зодиака, потому что происходят определенные изменения на небе, когда вы можете быть более открытыми к переменам, изменить свою жизнь к лучшему. Это может касаться и здоровья, и карьерной сферы, и семьи, и финансов. Поэтому нужно быть очень внимательными и приступать к активным действиям. Та радять, побачивши зірку, що падає, обов'язково загадайте бажання. Воно неодмінно здійсниться. Олена Веркомська та Олексій Калмик. Медіагрупа «Об'єктив». І це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь. До завтра. Гарного вечора і до побачення.